чеський Гранд Каньйон. І він реально дуже великий. Я навіть не думала, що він так буде виглядати і буде таких масштабів, тому що всі фотографії, всі відео – це не то, щоб побачити його дійсно вживу. Єдине, що нам не повезло трошки з погодою. Зараз і дощ падає, і вітер, і холоднувато. Але все одно тут дуже гарно. Зараз йдемо на другий каньйон, на Мексику. Він трошки менший, але теж має бути дуже гарно. Так, попали на холодну погоду, але все одно гарно. Так, тут знову якась площадочка. Кар'єри знаходяться недалеко від Праги, до речі. Ну, ми з життя доїхали сюди за одну годину. Вже махає, що можна йти туди. Бо ми не знаємо, куди тут іде. Тут є вихід на другий кар'єр, на Мексику. Ну, коротше, його по-різному тут називають. Йдемо дивитись і покажу вам. Велика Америка, тільки вже з іншого ракурсу. Ну, тут з якого ракурсу не прийде, тут сюди гарно він виглядає. Так, тут майже всі дороги такі з глини. Добре, що ми приїхали десь зараз, бо якби було мокро, то тут би було неможливо ходити. Я думаю, це було б дуже слизько. Після другий каньйон. Каньйон Мексика. Виглядає він теж дуже гарно і дуже цікаво. Тут теж посередині є водойма, скали, і тут набагато більше печер, ніж було у минулому. Тут ми також знайшли оглядову площадку, тому що в більшості тут все обгороджено, туди йти не можна, я навіть не знаю, як туди йти. Так, зараз знову сесії знімаємо. Виглядає прям дуже масштабно, але я таких скалів і взагалі таких масштабів ще не бачила. Погода сьогодні дійсно дуже цікава. То дощ, то сонце, то вітер, знову сонце. Ей, привіт! Ходимо. Ваші враження? Дуже красиво, дуже безподобно. Короче, хто буде в Чехії,
Празі. Їдьте сюди і ви не пожалі. Кажу всім приїхати. Так. Ой, ну ми вже сьогодні нафоткались. Так, як виглядає бекстейдж парних кадрів з неба? Андрій, як працюється? Погано. Чого? Погано оплачувано роботи. Ну, до цього того з боку. Давай, зараз. Кар'єру пропав, зв'язок з дроном, взагалі не було понятно, де він є. Якщо чесно, я думала, що все, що ми його більше не знайдемо. Але як ти його знайшов? Там появився потім зв'язок? Як ти відео? Як тобі відео включилось? Я планував покликати двох екстрасенсів, у тебе мені обов'язково. Ну зараз то вже всіх попускає, на мене руки аж тряслися. Ми ще так швидко від кар'єру не піднімалися. Якраз розпогодилось, до речі. Але ми вже налітались, нам вже вистачає. Та, потім... Емоції отримали. Емоції отримали. Емоції. За то, як запам'ятається. За диску. Ой, зрив треба. Ой. Коротше, добре, що історія закінчилася. Супер добре. Коптер на місці, відео є, все є. Потім по відео подивимось. Де він був, де він літав і що він взагалі робив. В'їжджаєте сюди до кар'єру. Тут є така маленька площадка, де ви можете залишити свою машину. І починаєте свій маршрут по тій дорозі, туди вже не можна їхати, там ви суто йдете пішки. І там ви вже собі дивитесь, на який ви кар'єр хочете піти, на яку іменно оглядову площадку. І зараз ми хочемо піти на ще одну. Це вже йти не по тій загальній дорозі, а сюди попри трасу, і зараз там будемо дивитись, куди там далі. Бо ми коли знімали з дрона, і коли були на минулій площадці, бачили, що десь ще з цієї сторони стояли люди і дивились. Так, от тут є ще одна площадка, бачу. Смітнички, все культурно. І от сам кар'єр. Єдине, що туди, напевно, страшно вже переходити. І не можна, в принципі. Ага. Ми туди не йдемо, бо там вже і лампадки, і не знати, що там вже сталося. Тому, гуляючи по кар'єрах, треба бути дуже обережним. Всюди є багато різних попереджень, було тут багато нещасних випадків, тому краще не ризикуйте своїм життям. Дивіться з таких спеціально обладнаних
площадок, щоб після вас не було цього. А так, то тут взагалі дуже класно, мені дуже сподобалось. Насправді ми дуже всі стресанули, коли пропав сигнал з квадрокоптером, і ми його навіть не бачили. І екран чорний, не можна подивитись, де він. Тут поганий інтернет. Я навіть не знаю, чи тут 2G тягне. Мені здається, навіть 2G не тягне. У мене біля кар'єрів навіть пропадав зв'язок між камерою і екранчиком від неї. І коли ми ще їхали з хати, якщо чесно, в мене була якась така чуйка, я дуже боялась опускатись саме в кар'єр нижче каміння, бо ну, думала, точно пропаде зв'язок. Але тут пропав зв'язок. Так, пролазимо попід гілками, але пропав зв'язок вище. Ну нічого, потім подемося. Так, тут ще одна оглядова зона. Оглядовий майданчик. Ой, тут теж дуже гарно. Десь є заїзд до самого озера. Тут видно дорогу, видно, що їздять машини. І так як ми читали, глибина цього озера доходить близько 13 метрів, і сюди приїжджають пірнати водолази. Коротше, тут. Ну, звідси так, теж дуже гарно. Але з тамтої площадки, там, де ми перед тим були, там озеро ближче і. Що якраз тата цікавиться цей завод тут. Де в мене пропав. Так, це ми зараз ось тут. Тут у нас пропав зв'язок з коптером. Ми ось тут літали, так, тут завод. Ну, якось так. А, і ще тут дуже багато летючих мишей є. Правда, ми ще їх не бачили. А, вони зимують тут. Ну, але зимою є. В кар'єрах добували вапняк, так? Яких там в 60-х роках 20-го століття. Єдине, що нам цікаво, як, ну, що звідси тут видно, є якийсь під'їзд і як його звідси вивозили. А от на Мексиці ми були. А, ще називають Маленька Америка, цей Мексика, точно. Я не могла згадати, як ще називають той каньйон. То ось там вже дійсно не зрозуміло. Звідки і як вони його там діставали. Видно печери, видно стежки прямо попри самі скелі. Але от як іменно звідти його діставали, чи це було якась, не знаю, якісь крани робили, якось то. Так, ось там от видно печеру. Так, печера є ще під нами, там от маленька пещера, там. Я собі уявляю, як я вдома зараз буду волосся розчесувати. Ох, може телефон вийти. Так. Але ми добряче так погуляли, десь 2 години, правда? В якій годині ми приїхали? Ой, а ну виключи, будь ласка, радіо. Щоб буде музика, так? Це половина. Ага. Половина 9, зараз 26, майже 2 години. Ну так. Прищіпаємося. Але сюди їхати було варто.
Але і машин тут досить багато, як для карантину. І як для того, що сюди вже так туристи не приїжджають. І плюс це будній день, це навіть не вихідний. І ми вирішили поїхати ще погуляти на озеро. І, до речі, хоч сонця нема, але мене щось так сліпить. Пробувала перше відео записати без окулярів, але не можу, я дуже сильно щурюсь. І ми приїхали на озеро. Воно мені, навіть чесно кажучи, чомусь нагадує море. Тут попри берег такі хвильки, і тут плавають навіть качечки, вони собі балдіють на хвильках. О, тікають від мене, я почала дещо виходити, і вони тікають. Це озеро дуже велике, сюди впадає річка, ну і перегородили дамбою, щоб вона туди не текла, ну і зробилась така водойма, там бачу, от хтось плаває собі. Тут взагалі дуже гарна панорама, там все гори, хмари. О, вигляд тут взагалі дуже гарний. Ой, тут взагалі такий шум води, запах. Релакс, короче.